Рішення української влади зрозуміло для кожного, точно і неупереджено. Героїчна оборона нашої держави. Тут і зараз нотуємо в історії чесно та без прикрас. Цинічні злочини окупантів, щоб ворог опинився в Гаазі. Фіксуємо очима свідків. Без емоцій та уважно. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Для вас працює Дмитро Пустовіт. Моє ім'я Фаїна Василенко. І ми починаємо. Президент США Джо Байден на тлі занепокоєння щодо його здоров'я та віку оголосив, що відмовляється балотуватися на другий президентський термін. Кандидатом від демократів він запропонував обрати Камалу Гарріс. Чинна віце-президентка уже підтвердила готовність змагатися за президентську посаду. Її конкурент від республіканців Дональд Трамп заявив, що перемогти Гарріс буде легше, ніж Байдена. Утім, останні опитування свідчать про зворотнє. Екс-президент випереджає нинішню віце-президентку лише на 2%. 47 проти 45. Офіційно про висування Гарріс на посаду президента США демократи оголосять на з'їзді в Чикаго 19 серпня. Президент Зеленський відмову Байдена від участі у виборчих перегонах вважає, цитую, важким, але сильним рішенням. Про це все будемо говорити з нашим гостем. В'ячеслав Потапенко, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень у Національному інституті стратегічних досліджень, доктор економічних наук, сьогодні у нашій студії. Вітаємо. Доброго дня. Раді вітати вас. Отже, наскільки передбачувано це було для вас, ця відмова Байдена продовжувати брати участь у перегонах виборчих і вступ у перегони Камали Гарріс? Ну, про Камалу Гарріс ми будемо дізнаватися тижня через три. Тут все так непевно. Неоднозначно. Да, так це все міняється дуже швидко. А ну про Байдена говорили в другій половині минулого тижня. В принципі, це було вже якби таке. Подавалося як прийняте рішення, тому ну, воно підтвердилося на вихідних. Що стосується віце-президентки, ну, з моєї точки зору, це абсолютно, ну, якби такі технології передати посаду якомусь заступнику, колись так зробив Єльцин з Путіним. Угу. Він пішов, віддав йому владу, і тот з прем'єра переобрався на президента. Так що такі трюки працюють, але я не певен, що в даному випадку це спрацює. Чому? Ну, по-перше, це опитування. Коли вони його встигли провести? Ну, він відмовився, доби не пройшло. Коли вони встигли, кого вони опитали, хто опитав, коли обробили. Угу. Це цікаво. Щось таке онлайн-телефонне, ну, коротше. Камала Харріс, вона, ми її пам'ятаємо в Києві. Байден, коли був віце-президентом у Обами, він з Києва не вилазив. В Києві нема активіста, який би з ним не сфотографувався, коли він був президентом. Він Блінкен тут, частіше бував у нас. Він тут знімав і прокурора, і розказував, кому чого робити. Він тут ну, не влазив з Києва, з тієї ж посади. Потім вона все-таки, ну, якби походження з якби, іммігрантів з Індії. І, ну, скажімо, в Сполучених Штатах Америки це плюс, але не для всіх. Це теж момент. Я не думаю, що вона тут ну 3,5 роки була не харизматичною, і тут вдруг, от якось вона якби стане харизматичною. Ну, якби це теж так не буває. Тому я думаю, що вони ще будуть думати, вагатися, вибирати і ну і ця вся історія буде продовжуватися аж до інаугурації. Я думаю, ми побачимо ще багато нових і різних новин з Сполучених Штатів Америки. Пропоную долучити до нашого обговорення ще одного гостя Джейсон Смарт. З нами наживо американський політтехнолог. Раді вітати вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Джейсона, зараз от прозвучала заява так від демократів, що висуватимуть Камалу Гарріс в якості кандидата. Причина – вік і стан здоров'я пана Байдена. Однак ми ж розуміємо, що і вік, і стан здоров'я були відомі задовго до
вчорашнього дня, так? Тобто він йшов в кандидати вже в цьому віці, це очевидно. Як ви вважаєте, чому саме зараз вирішили про це оголосити? Вже після того, як відбулися дебати? Чи не доречно це було б зробити до, щоб Камала Гарріс змогла проявити себе на дебатах? Чому саме в цей час? Я думаю, що для Байдена це було дуже невозможно продовжати. Тобто всі округи його, тобто, в тому числі демократичні глави Конгресу, демократический глав Сената, сам демократическая партия сказала, и достаточно ясно, что это плохо сейчас. Все соцопросы показывают, что Байден бы проиграл выборы. И еще хуже для демократов, что из-за его они тоже бы проиграли и Конгресс, и Сенат. То есть я думаю, что он понял, что это уже все плохо. Еще хуже, что его фандрейзинг, то есть деньги, он не мог собрать деньги так быстро, как Трамп и много демократов, которые обычно дают деньги на кампании, сказали, что они не готовы пожертвовать деньги, пока он кандидат. И думаю, что когда он видел все это, что соцопросы показывают, что он проигрывает, что его самые близкие советники сказали, что он проигрывает, а все фандрейзинг показал, что он проигрывает, не было никакого шанса продолжать. То есть, особенно, что он только что заболелся ковидом, это был уже последний. То есть ему надо было показать, что он сильный, что он способен, а наоборот, он заболел и сидит дома сейчас. И как он может убеждать американцам, что действительно у него есть хорошее здоровье? И думаю, что он уже понял, что это все, это закончилось. Коли ми з вами минулого разу спілкувалися, ви сказали, що будь-хто із демократів, окрім Байдена, виграє у Дональда Трампа. Ви досі притримуєтеся такої думки? Я думаю, що донори для демократичної партії сказали, що вони не готові дати. Тільки одна група донорів сказала, що вони не будуть не дати йому 90 мільйонів доларів. Вони зібрали 90 мільйонів доларів, зібрали пожертвувати це на кампанію, а потім на останній момент сказали, наскільки він не серйозний, тобто він не може виграти, а ми не будемо просто бросити наші деньги на вітер, ми чекаємо нового кандидата із демократичної партії. Всі знаки були, що він не мог виграти. Тобто це дуже правильне рішення. Просто жал в тому, що він так довго чекав. Із-за того, що він так довго чекав, це буде ще складніше для демократів виграти на виборах. А как вы знаете, Джо Байден был самый непопулярный президент в американской истории. Но, к сожалению, Камала Харрис может быть самый непопулярный вице-президент в американской истории. Но все равно у нее есть гораздо лучший шанс выиграть эти выборы, чем сам Байден. Цікаво. Ми долучимо нашого гостя в студії до обговорення. Пане В'ячеславе, стосовно непопулярності Джо Байдена і Камали Гарріс, чи з України, із української точки зору, це виглядає так само, як у пана Джейсона? Це от найнепопулярніша пара президент-віце-президент? Ну, мені важко сказати, тому що якби українська політика, вона вся зорієнтована на Україну. Угу. Хто більше приділяє увагу Україні, то і більш відомий в Україні. Тому з моєї точки зору для американських виборів наша українська точка зору абсолютно не репрезентативна. От, тому ну, я думаю, що мені здається, що Байден з Камалою Харріс це таки був, ну розумієте, це був такий адміністративний компроміс. Ну, тобто різні сили, вони не змогли знайти такого харизматичного лідера, вони знайшли досвідченого з правильною кар'єрою, який був віце-президентом, який влаштовував широке коло демократів і навіть частину республіканців, і знайшли за якби гендерними расовими ознаками йому віце-президента. І от воно так чисто адміністративно і було протягнуто. Да? Тому що Трамп викликав у багатьох із естеблішменту і у виборців, відповідно, особливо невдоволення, особливо в демократичних штатах, і Байдена, ну, умовно кажучи, протягнули його
Якщо б у нього був інший, якби були інші обставини, то звичайно, навряд чи на нього б ставила демократична партія, тому я готовий погодитися, що це найбільш непопулярна пара. Цікаво. У мене ще одне запитання до пана Джейсона, з вашого дозволу. У нас в Україні, моїй принаймні інформаційній бульбашці, всі якось з розчаруванням сприйняли новину про те, що Джо Байден виходить з перегонів і його місце це може зайняти Камала Гарріс. Мовляв, він міг зробити більше для України, міг зняти обмеження на застосування далекобійної зброї, міг дати більше Україні в цій війні. Однак не зробив цього. Як сприйняли рішення Байдена взагалі американці? Чи є якісь попередні вже реакції? Я думаю, що Байден, був дуже слабий президент. І всі його рішення, не тільки поводу України. Афганістан був ще хуже. А після того, що ми 2 трильйони доларів там інвестували, він проіграв все там, і був повний колапс країни. Тобто Джо Байден, як президент, був дуже неуспішний. Він нічого не зробив правильно. Сложно сказати, що навіть я думаю, і не помню нового моменту в його історії як президент, коли він щось хорошого зробив на міжнародній сфері. Це було просто проблема за проблемою. Мало. І видно, що це із-за того, що його совєтники теж дуже слабі. Тобто, він сам прийняв дуже мало рішення, наскільки бачу. Це була більше його команда, типу Джейк Салливан, який, як ви знаєте, головний совєтник по вопросам національної безпеки. І Салливан, чоловік, який, коли говорить о Росії, він тільки говорить о ескалації, або Третя мірова війна, або ядерна війна. І такі речі. Постійно говорить страхом. І він, що його страх – це найбільша проблема. Тому що він не діє, як має діяти, а діє, як якийсь чоловік, який живе в своєму світі, де все плохо, все опасно, і краще нічого не робити, ніж якось ризикувати чуть-чуть. Тоді дозвольте ще поцікавлюся ось чим. Враховуючи стан теперішнього президента Джо Байдена, його хворобу і вік. Чи може так статися, на вашу думку, що Камала Гарріс отримає президентське крісло ще до завершення повноважень Джо Байдена як президента? І в такому разі, чи підвищить це її шанси на майбутніх виборах? Я думаю, що все це просто показує, що зараз, вона дуже слаба. Що позитив по поводу Гарріса? О тому, що дуже багато американців взагалі не знають, хто вона. А є 15% людей. Тобто у неї є якась аудиторія, з ким вона може поробити, убеждати їм, що дійсно вона хороший кандидат, що дійсно є хороші плани, і що вона не просто Джо Байден. Що вона дійсно самостійний чоловік, який готов займатися кампанією, політичною кампанією, і потім показати його плани для міра і теж для внутрішніх вопросів. Тому що, як і завжди, головні вопроси для избирателів – це наші внутрішні вопроси. Типічні вопроси – це типу, що проходить в економіці, як улучшити економіку в США, і теж нелегальна імміграція. К сожалению, Гарріс возглавив вопрос імміграції при Байдена. І, як ви знаєте, це зараз огромний скандал із-за того, що імміграція і нелегальна імміграція в Америці – це без контролю. Це дійсно бардак, який там твориться. І це благодаря його роботі. Вона, як віце-президент, я би сказав, зовсім неефективна. Але є така надія, що вона може знайти другого чоловіка, який буде його віце-президентом, який більш серйозний, особливо чоловік, який має якийсь опит з міжнародної політики, який може займатися цим. Тому що це не його інтерес. Вона майже ніколи не говорила про міжнародну політику. Його інтерес завжди був більш домашні речі, як економічні проблеми в Америці, преступлення в Америці і такі речі. Зрозуміло. Дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші відповіді. Дуже. Джейсон Смарт, американський політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали вихід Джо Байдена із передвиборної гонки та шанси Камали Гарріс отримати президентське крісло. З приводу шансів, можливо, бачили, панове, в Твіттері зараз з'явилися стоп-кадри з серіалу «Сімпсони», всім відомому. Там Ліса Сімпсон –
в одній із серій нібито посідає пост президента. Вже не дуже добре пам'ятаю ту серію, але вона там у фіолетовому костюмі. І знайшли таку ж фотографію Камали Гарріс у фіолетовому костюмі. І кажуть, що Сімпсони не помиляються, тому що мають дар пророцтва. Для просування будуть використовувати всі мультики, всі... Що все, що завгодно. Тому що дуже високі ставки, ви розумієте. Другий термін Трампа – це буде зачистка істеблішмента. Дуже багато людей в погонах, які сиділи від адміністрації до адміністрації десятиріттями. Дуже багато родин, власників підприємств ВПК, військово-промислового комплексу, які отримувала замовлення у демократів, у республіканців і так далі. Дуже багато у цього істеблішменту поствоєнного американського, вони просто втратять свої позиції. І тому вони будуть боротися до останнього за будь-якого кандидата від демократів. То тому, які шанси, тому, як що, ви думаєте, у Камали Гарріс? Це дуже складно. Ви розумієте, коли в хід пішли політичні вбивства і мультики, то тут прогнозувати вже нічого неможливо. Фактично, це війна. Тобто, в Сполучених Штатах у них вже завжди дуже такі вибори жорсткі. У нас про це якби не дуже говорять. Коли заходить новий президент, особливо коли міняється якби адміністрація з республіканської на демократичну, бо навпаки, вони зачищають послів всіх. Да? Ми ж з цим стикаємося. Там керівників різних відомств. Вплоть до дуже до якогось базового рівня в Штатах. Мова йде про десятки тисяч посад, які оплачуються з державного бюджету. І це завжди дуже жорстко. Зараз буде набагато жорсткіше. Якби стріляти почали ще тоді, коли в 20-му, а зараз буде ще гірше. Це ви про Капітолій? Я про Капітолій. Тобто зараз буде набагато гірше. Розумієте, найгірший варіант – це не Трамп і не Харрі, не хто. Найгірше – це коли переможений не визнає, що він свою поразку. Так. І тоді може бути найбільш складний варіант. Тому я й кажу, що все закінчиться тільки за інаугурацію, так чи інакше. І тому нас чекають досить складні часи, тому що ми дуже залежимо від Америки саме в плані якби такої моральної підтримки. Тобто, фактично, вся ця війна з квітня 22-го року, вона базується на моральній підтримці Америці, це інституалізовано у вигляді Рамштайну, потім уже НАТО, Євросоюз і так далі, всі долучились. Але в основі стоїть підтримка все-таки Сполучених Штатів. Mm-hmm. Якщо з цим виникнуть проблеми, наприклад, у Сполучених Штатів вони почнуть виясняти не на рівні такого захоплення Капітолію, а більш серйозно стосунки, оце тоді створить для України найгірше питання. Але це не тільки для України. Не це тільки будуть України. Проблеми і для Тайваню, і для Японії, і для Євросоюзу. Стосовно передбачень або прогнозів, чи отримує Камала Гарріс президентське крісло, чи виграє вона, до прикладу, «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на платформу для збирання коштів «ActBlue» каже, що після оголошення Байдена про вихід із гонки і заяви Гарріс про висування, американці-демократи почали вносити пожертвування з вражаючою швидкістю. Аналіз показує, що різко зросли із середнього значення менше 200 тисяч доларів на годину до майже 11,5 мільйонів за одну годину в неділю. І таким чином отримали рекордні пожертви 50 мільйонів доларів. Тобто демократи більше вірять у Камалу Гарріс. І, можливо, це не можна взяти як прогноз, але це цифри і це американські гроші. Гроші американських платників податків, гроші американців, які готові підтримувати нового кандидата. Це вже може про щось свідчити. Це свідчить про те, що демократи страшенно бояться програти. Після всіх цих судових переслідувань, після того, як посадили тих людей, які штурмували Капітолій, після того, що скільки звинувачень, імпічментів і так далі було по Трампу, у них можуть бути величезні проблеми, в тому числі судові переслідування, втрата бізнесу там, і так далі. І тому вони будуть боротися за будь-якого кандидата будь-якими засобами. На жаль, американська політика буде поступово більш
подібно до української ставати. Тому що вони будуть від таких традиційних всіх дуже прозорих і більш м'яких методів переходити до більш жорстких і менш прозорих. Тому що у них ставки, у них завжди оця схема він-він, яка завжди була в Америці, вона перестала працювати. Так. Що ж, будемо слідкувати. Та й рушаємо далі. У Львові попрощалися з відомою політикиною, професоркою львівської політехніки Іриною Фаріон. Провести останню путь відому мовознавицю прийшли тисячі людей. Рідні, колеги, львів'яни та прихильники громадської діячки з різних міст України. Поховали Ірину Фаріон на Личаківському кладовищі неподалік могили Володимира Івасюка. Повідомлення про те, що у Львові скоєно замах на Ірину Фаріон, сколихнуло Україну ввечері минулої п'ятниці. Невідомий чоловік вистрілив жінці в скроню, просто на подвір'ї будинку, де вона жила. Медики і поліція були на місці за лічені хвилини. У критичному стані Фаріон доставили до лікарні. Та попри всі зусилля медиків, жінка померла, не приходячи до тями. Майже одразу після замаху в українських телеграм-каналах з'явилися фото хлопця у темних окулярах та панамі, що прикривало обличчя. За словами очевидців, упродовж останнього тижня він щодня по кілька годин проводив біля будинку жертви. Поліція вже оголосила молодика в розшук. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що вбивство Ірини Фаріон було спланованим. Серед головних версій розглядають громадську діяльність загиблої та особисту неприязнь до неї. Також правоохоронці не відкидають і російський слід. Зараз спробуємо знайти або спростувати його. Долучаємо до нашого ефіру Івана Ступака, експерта Українського інституту майбутнього, співробітника Служби безпеки України 2004-2015 років. Вітаємо в ефірі. Раді вітати вас. Вітаю, вітаю. Дякую за запрошення. Так, пане Іване, дійсно, можна в вбивстві пані Ірини Фаріон побачити, постаратися знайти і російський слід, але мені все-таки здається, що він там більш ніж очевидний, з різних причин. Навіть якщо це було намагання Російської Федерації посіяти розбрат, і навіть якщо це було намагання, навіть якщо це зробив українець, все одно це було підсилено російською пропагандою. Як ви бачите, очевидно, що має бути розслідування і притягнуті злочинці до відповідальності, але як ви станом зараз бачите цю історію? Чекайте, ну одразу притягувати Російську Федерацію. Ну слухайте, так, звісно, у нас війна, щоб не відбулося це росіяни, але чим ми краще за них? Щоб у росіян не відбулося, у них завжди двоє винуватих. Державний департамент США і Україна. От щоб не відбулося, взагалі, комуналка десь там впала, от це українці винуваті. Щось ще впало, то Державний департамент винувати. Я от прихильник того, щоб дати можливість слідству, зробити свою думку, дослідити цю історію. Вони, до речі, за це отримують зарплатню, вони вчаться на це, тому вони повинні знайти, з'ясувати, що це було. Чи це було особисте неприязнь, чи це щось було на якомусь там іншому підґрунті, чи дійсно слід Російської Федерації. Треба дочекатися. Ну, бачите, три дні пройшло, на жаль, не змогли по гарячих слідах встановити. Є там останній, так не те, що останній дедлайн, а показник 2 місяці наступні. Якщо протягом наступних 2 місяців все ж таки не зможуть затримати, то швидше за все, по практиці, це не обов'язково, але по практиці такі справи перетворюються на вісяки і їх можна розслідувати роками. Це, як не про, наприклад, справа Шеремета. Ну, до речі, так і не з'ясували, хто був виконавцем, хто був замовником. Пане Іване, я думаю, ви бачили, зараз фото мережею ширяться ймовірного підозрюваного молодика, який сидів у дворі, там кілька тижнів його нібито помічали. Як ви вважаєте, це допоможе взагалі слідству, чи, ймовірно, його вже немає в Україні? Ну, давай так, моя особиста думка, моє особисте припущення. Ну, з таким же успіхом можна було посадити на його місце Рональда Макдональда. От він би сидів, привертав би увагу. Він був, ну, м'яко кажучи, непомітним, ну, в лапках. І моє припущення, що, можливо, його спеціально попросили, не знаю, заплатили йому, просто приходь сюди, просто сиди, нічого не роби, не фотографуй, не занотовуй, просто сиди, привертай до себе увагу, а швидше за все, всю решту справи робили абсолютно інші люди, але ще раз, це моє припущення тільки.
Так. Ну, та, от зараз люди кажуть, що бачили цього молодика, що він 2 тижні там сидів. А чому, на вашу думку, якщо 2 тижні людина поспіль сидить в твоєму дворі, нічого не робить, просто сидить, спостерігає, ніхто не подзвонив в поліцію, не сповістив про це? А чому дзвонити в поліцію? Що він зробив? Ну сидить підозріла людина вже тиждень поспіль, принаймні, приїхати, запитати, що ви тут робите. Ну, значить, не здалася ця людина підозрілою. Ну, сидить хлопець, наскільки я бачу, такий в кумедній шляпі, в окулярах, сидить, нічого не робить. Ну, ще раз, значить, не здавався підозрілим. І якщо не помилявся, до нього хтось підходив, з ним спілкувалися, і, в принципі, все. Просто не слід забувати, що в країні війна, це зараз просто до слова, і що, якщо вам щось видається підозрілим, ви маєте абсолютно повне право подзвонити в поліцію і сказати, що щось викликає у вас підозру. І якщо, ну, це ж може бути що завгодно і хто завгодно. Я не кажу і не стверджую, що це була та людина. Це підозріло. Якщо він не підозрілий, якщо він дивакуватий. Окей. Ну так, зараз війна, зараз багато різних людей, які, на жаль, залишилися без майна, без рідних, без близьких, вони внутрішні переміщені. Ну, я не кажу, що вони всі хворі, ні в якому разі. Ну, у кожного різне там відчуття цієї реальності. Можливо, ну, він не здався таким уж підозрілим. Дивакуватий, так. Через окуляри, шляпа, я не знаю, це жіноча шляпа, чи це така мода, фенсі, але, ну, така людина є. Пане Іване, в мене ще одне уточнення. Чи говорить вам про щось той факт, що злочин був скоєний засвітла? Тобто не ховався злочинець, не чекав темноти, не чекав, знаєте, як в темному провулку або хоча б ночі, щоб його не побачили. Тобто він нібито не боявся, чи як трактувати те, що відбувся злочин саме, ну, в світлу добу? Ну, означає те, що в інший період часу не було можливості це зробити, окрім світлого періоду часу. Тобто, швидше за все, загибла вже не виходила на вулицю в темну добу, не ходила ні в магазин, ані на прогулянку, і, можливо, було ухвалено таке рішення. Так, розуміло. Почули вас. Спасибі. Дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Іван Ступак був із нами, експерт Українського інституту майбутнього, співробітник Служби безпеки України в 2004-2015 роках. Ірина Фаріон – відома в Україні науковиця в галузі мови і викладачка. Також вела активне політичне та громадське життя. Була депутаткою Львівської облради від об'єднання «Свобода», згодом Верховної Ради України. Ірина Фаріон мала категоричну позицію щодо української мови, особливо щодо українців, які говорять російською. Наразі її висловлювання ставали причиною скандалів. Товаришу Азаров, скажіть, будь ласка, чи комфортно вам проживати у світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте? Це перше. Друге. Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах з вашого мовлення. Як допомогти вам у цій проблемі опанувати, бодай би, на елементарному рівні мову українську? Як педагог з 20-літнім стажем, я бачу цю проблему у 2 контекстах. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви? Мій Дмитрик, внук, якому 3,5 роки, заходячи в дитячий садок, бачить перед собою якогось грішу, який до нього каже «Привіт». І мій внук мусить його вчити з допомогою свого маленького кулачка української мови. Тому що дитина приходить знервована до хати і каже: бабусю, в садочку є москаль. А бабуся каже, що москаля треба знищувати. І Дмитрик знищує москаля. А ви можете перекласти, пані, що Ірино, воно верзло? А ви можете перекласти? Sorry, I don't understand, що воно верзло? Воно в українській державі живе, воно вивчило державну мову. Воно гвалтує мову на очах усієї країни. Воно гвалтує тих, які сьогодні захищають нас там, на нульовій позиції. Ми завдяки тим солдатам тут сидимо в залі. А воно блює до мене мовою Путіна. Якось ви сказали, чи написали, виправте, якщо я помиляюся, про те, що відбувається в Маріуполі, це кармічність. Це кармічність. Я думаю, що до них прийшли не тому, що вони з Російщини, а вони з Російщини, бо до них прийшли. Це просто маячня повна. Це ви не Росія, а не вони. Та ви що? Та ви що, Росія винна?
А вони мозок по дорозі вони загубили. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть русскими. Ну все, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка. Очевидно, що ані ці висловлювання, ані будь-які інші не можуть бути причиною замаху на вбивство або вбивства людини. І мова не тільки про Ірину Фаріон, а про кожного громадянина цивілізованої демократичної держави, якою досі є Україна. Пане В'ячеславе, як ви взагалі тлумачите для себе цей злочин? Чи є в ньому російський слід? Чи є в ньому рука Кремля, як зараз вже звучать версії? Я не виключаю, тому що об'єктивно на сьогоднішній день одна з ставок російського військово-політичного керівництва – це розкол і максимальне незадоволення українського суспільства, створення якихось масових заворушень, які, а ще краще в армії створення розколу між якимось підрозділами, командирами, підняти якісь частини, щоб одні почали стріляти в інших. Оце, ну, це якби основний сценарій якби Кремля на найближчу перспективу, на найближчий рік. Тому об'єктивно це якби, ну, їм може грати на користь, тому вони можуть бути і якби замовниками, хоча, ну, це звичайно робиться там через купу посередників. Що стосується Ірини Фаріон, я, ну, прекрасно пам'ятаю той період з 10 по 14 рік, і коли спочатку обрали Партію регіонів, ну, на це якби дивилися більш-менш спокійно. А потім, коли вони почали якби оце підбирати більшість в парламенті, це викликало незадоволення значної кількості населення, і у вигляді балансу на виборах 2012 року дуже багато людей голосувало за партію «Свободу», тоді був цей мовний Майдан і так далі. Оця тема української мови, вона стала, ну, такою базовою. І «Свобода» з 12-го по кінець Майдану, вона була такою основною проукраїнською силою, і логіка була яка? Що, ну, треба, щоб ми ж в Україні живемо, щоб хтось хоча б про це в парламенті говорив, тому що, ну, якби інакше, скоро всі забудуть і приєднаються до Росії. Але якби період якби Євромайдану, початок подій на Сході, Крим і так далі, вони вивели «Свободу» з загальнонаціональної політичної арени. Останні, фактично, після дострокових виборів 2014 року кінця, це була, умовно кажучи, регіональна партія в західних областях України, яка, ну, скажімо, більше відображала позиції, ну, скажімо так, ґрунтувалася більше на якійсь локальній ідентичності, яка, ну, що може на сьогоднішній день викликати певну, ну, якесь таке здивування і протистояння і так далі. І оскільки зараз, ну, якби в Україні складна ситуація, об'єктивно йде війна, і, ну, на жаль, дуже багато людей, вони якби вважають, що вони можуть вирішувати питання збройним шляхом. І розумієте, це от, ну, це поступово стає все більше і більш розповсюдженим. Тому тут не можна виключати і якісь там особисті ці питання. Тому тут, ну, якби складні питання для державної політики, для того, щоб все-таки мінімізувати оці лінії розколу на різні суспільні групи, в тому числі на, якби, на домінування регіональною ідентичністю над національною громадянською ідентичністю. Ну, тобто, коли люди сприймають себе перш за все громадянами України, які борються за її незалежність і європейське майбутнє, а, ну, не відстоюють, ну, якесь своє суб'єктивне бачення, як вони це бачать. Тому що це, ну, ці лінії розколу, насправді, Росія буде підштовхувати максимально, використовувати різних людей. І, ну, це небезпека, з цим треба працювати. І я сподіваюся, що, ну, якісь кроки такі робляться в цьому напрямку.
От. А ну, з Фаріон, ну, вона тепер якби попала в історію. Ну, тобто вона тепер буде там якимсь одних діячів, які будуть там в підручниках і так далі, і так далі. От, власне кажучи, в цьому і справа. Подейкують, побутують думка, що це така має бути показова справа або справа честі для правоохоронних органів. Мовляв, українську політикиню, громадську діячку, борчиню за українську мову, відстоювання її прав цієї мови і людей, які нею послуговуються, вбивають за те, що вона робить серед білого дня в Україні. І якщо цю справу не доведуть до логічного завершення, не знайдуть винного і цього винного або винних не покарають, ну це буде сильний ляпас і удар по тій самій мові і по тих самих правоохоронних органах. Я не думаю, тому що зараз війна і об'єктивно дуже багато справ не розкривається, і поліція об'єктивно не встигає робити все, що треба. І тому що насилля багато, зброї багато. І якщо ви відкриваєте новини, то ви бачите, що ну, це на кожному кроці. І я ну, не певен, що знайду, тому що якщо це було, умовно кажучи, замовне вбивство, і там були якісь професіонали, такі, які там щось розраховували і так далі, то такі ну, вбивства зазвичай не розкривають. А якщо це був просто якийсь божевільний, який особисто вирішив таким чином вирішити свої ідеологічні питання, то його прорахувати ще складніше, тому що він взагалі ніякій логіці його алгоритм не піддається. Але не в кожного божевільного є доступ до зброї. Ні, ну послухайте, у нас до початку широкомасштабної агресії була інформація про 300 тисяч незареєстрованої нарізної зброї. А після широкомасштабної, я думаю, вже мільйони стволів. Я думаю, що ну, зараз це достати набагато, ну, не, ну це взагалі, мені здається, не є проблема. Тому це взагалі не, ну, не аргумент зараз в Україні. Розумієте, от у мене весь час крутиться в голові, в Тернополі майор застрелив сержанта, який зраджував з дружиною. Ну, і оце цьому заголовку, ну, вчорашньому, воно дуже багато, що, розумієте, просто, може, роки три назад він би набив морду. А зараз він застрелив. Чому? Тому що ми живемо в таких умовах, коли обстріли, коли люди гинуть на фронті, люди гинуть в тилу від спеки, від ракет, від дронів. Умови підвищеного стресу третій рік підряд. З одного боку підвищений стрес, з іншого боку знищення якби, цінності людського життя. І з третього у людей якби, є досвід вирішення проблем. Ну, типу, це ж ворог. Ну, можна вбити. От і все. І тому ну, це така загальна проблема, з якою ми будемо жити багато років. І з цим треба вчитися працювати і поліції, і психологам, і ну, всім треба розуміти і намагатися якби, бути спокійніше. А тут, ну, мені здається, що все одно це так чи інакше росіяни могли до цього таки докластися. Тому що, ну, об'єктивно, воно, ви ж бачите, що про це говорять абсолютно по-різному, різні блогери оцінюють по-різному, дуже багато людей, яким вона не подобалася. От, і тому якби і погрози були в її адресу теж. І тому фактично тут ну, можна сталкувати зразу декілька різних соціальних груп. Ну, то як би там не було, жодна людина не заслуговує такої смерті, аби просто посеред білого дня, фактично у власному помешканні. Коли ти думаєш, що ти в цілковитій безпеці знаходишся, і це дуже підло. Так, що ж, далі до ще однієї справи, яка, на жаль, поки що не розкрита. Друзі та колеги Павла Шеремета принесли квіти та свічки до пам'ятного знака на розі київських вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка у 8-й роковини загибелі журналіста. На цьому місці 20 липня 2016-го вибухнула автівка, якою керував медійник.
Ця трагедія стала причиною чи не найбільш скандального судового розгляду, не пов'язаного із корупцією. Адже за підозрою у вбивстві журналіста у 2019 році затримали дитячу лікарку Юлію Кузьменко, музиканта і ветерана АТО Андрія Антоненка та військову медикиню Яну Дугар. Процес був максимально резонансним. Оголошення підозри відбувалося за участі президента Зеленського, а згодом розгляд справи просто зупинився офіційно через те, що двоє з підозрюваних не можуть бути присутні на засіданнях через виконання бойових завдань на фронті. Судові засідання не відбуваються з 21 лютого 2022. Запобіжних заходів щодо обвинувачених немає. Цікаво, на вашу думку, пане В'ячеславе, чому за таких обставин правоохоронні органи не шукають інших підозрюваних у цій справі? Чи це повністю вони вже на 100% вважають, що ці троє винні і просто чекають судових засідань? Ну, мені здається, це моя суб'єктивна думка, що якщо в Україні якісь справи не розкриваються протягом року, то далі вони вже ніякої надії на це нема. Тому що те, що люди якби знаходяться на фронті, це ну в дуже багатьох справах якби аргумент для там відтермінування, зняття і так далі. От і це теж працює. Ну мені здається, що ця історія, ну вона така досить мало зрозуміла для всіх, тому що там було задіяно, якби ми ж розуміємо, що це дуже такі. Були люди на той час відомі, вони просували різні політичні інтереси, і не тільки українські, і якби це все дуже складно, і це все дуже велика політика. І я не думаю, що хтось, в принципі, об'єктивно зацікавлений це все витряхувати. Тим більше зараз я не думаю, що це взагалі. По великому рахунку актуально, ну, пробачте за таку історію. Звичайно, є люди близькі, там це людина, і там по-людськи це все зрозуміло, але коли люди входять в велику політику, ну, з ними відбуваються дуже часто такі події. Тому... Але ж це клеймо, воно фактично отруює життя цих трьох людей, незважаючи ні на що. Ну, вони попали в таку ситуацію. Ну, колись хтось з них щось зніме. Ну, розумієте, коли відбуваються такі революції, а вона, ну, ми живемо об'єктивно, у нас 13-й рік реформ і 11-й рік війни, я хочу нагадати. І ми живемо дуже давно в дуже нестабільному суспільстві, де насильство сприймається багатьма як спосіб вирішення проблем, і цього стає все більше і більше. І ми просто маємо колись задуматися над тим, що ну, вже виростає нове покоління. Тобто, якщо якимось людям там часів в Радіївці, яка сколихнула Україну, да, і ми пам'ятаємо цей фронт змін в зеленому камуфляжі, коли ходив один із майбутніх прем'єр-міністрів, да, це ще було навіть задовго до Майдану. Але це вже такі ж, якби, нотки звучали в дискурсі, і якби, давайте ми от якось будемо зовсім воювати, і тепер ми воюємо. І ми воюємо все більше і більше, в це включається все більше і більше людей. Кінця цьому не видно, і у нас постаються нові і нові проблеми, про які ми з вами говорили півгодини назад. Нам уже проблеми треба вирішувати і в Пекіні, і в Вашингтоні, і тут уже якби масштаб наростає, нам скоро вже космос треба буде задіяти, щоб щось повирішувати. І ну, це складно. І тому ну, я думаю, що, на жаль, такого роду жертв багато, і хтось буде вбитий, хтось буде незаслужено звинувачений. Когось там будуть якось витаскувати, хтось буде на фронті, щоб його не звинувачували. І ці процеси, ну, на жаль, будуть тривати. І до закінчення поки що цього, ну, я не бачу в суспільстві тренду на якісь там такі більший гуманізм, щось прощати і щось забувати. Цього поки не видно.
Цікаво, що цей злочин, я маю на увазі, вбивство Павла Шеремета, він так само відбувся вранці, він їхав на роботу, здається, на радіо тоді ще працював Павло Шеремет. Це щось там 10-11 ранку, тобто теж ніхто не ховався, не чекав там ночі. Там під машину чи... підклали, ніби так, підклали вибуховий пристрій. І так далі. Ну, знов таки, так війна ж є купа людей, які вміють, тобто, які практикують. Показові такі якісь вбивства, ну, як на мене, особиста думка, показові, ну, що, дивіться, тут небезпечно, бійтеся всі, кожен. Ну, їх було багато. За ці часи їх було багато. І на Майдані були вбивства, якщо ми пригадаємо. І фактично та Небесна Сотня, яка до цього часу не розкрита, це теж було абсолютно показове, тому що якби стріляли, щоб там зупинити якби натовпи і залякати. Ну, таких вбивств було багато. 14-й рік, 15-й, пригадайте, багато людей. І показові, і непоказові. Багато було вбивств. І ми просто в цьому живемо. Ми, для нас дуже багато цих речей стали нормою. На жаль. Що ж, на жаль, пропоную на завершення так ще одну тему для обговорення. Монобільшість у парламенті може втратити ще 10-15 членів. Народна депутатка Юлія Яцик заявила про вихід із фракції. Що про вихід із фракції думають, цитую, ті, хто оцінює репутацію і розуміє, що в них і після депутатства буде життя. І їм не має бути соромно дивитися людям в очі. Кінець цитати. Нагадаю, сама Юлія Яцик вийшла з провладної фракції у Верховній Раді наприкінці минулого тижня. Її заяву задовольнили з третьої спроби. Депутатка була обрана за 79-тим мажоритарним округом Запоріжжя, тому вихід із фракції не позбавить її мандата. Яцик запевнила, що з першого дня роботи в Раді не голосує в ногу з монобільшістю. Мовляв, щодо законопроєктів має особисту думку, і вона не узгоджується з політикою Офісу Президента та фракції. Це і стало причиною виходу. Юлія Яцик, заступниця голови Тимчасової спеціальної комісії з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства у Міноборони, ЗСУ та інших законних військових формуваннях, правоохоронних органах спеціального призначення, посади, в яких комплектують військовослужбовцями і військових з правоохоронних формувань. Також вона голова підкомітету з питань кримінального процесуального законодавства та оперативно-розшукової діяльності правоохоронного комітету. В ефірі «Так ТВ» Юлія Яцик повідомила, що монобільшості не було. Депутати одразу були розділені на групи. Саме тому більшість із них були розчаровані. Почуємо. Я не вважаю, що це була монобільшість з самого початку, оскільки у фракції «Слуга народу» були певні групи, якими керували певні особи, і ці групки депутатів, ну, об'єднувалися там по територіальному принципу, по принципу інтересів. Тому сказати, що це була от прям монобільшість, ну, якщо можна так сказати, то це максимум півроку з початку виборів. В турборежимі вони... Напевно, так, да, коли всі були на ідеї щось зробити таке хороше і виконати ті обіцянки, з якими ми йшли. Але коли ми зрозуміли, що більшість законопроєктів не відповідають ані передвиборчій кампанії, ані інтересам народу, на вірність якому ми присягали, то деякі депутати розчарувалися в цьому. Отже, пане В'ячеславе, через військовий стан вибори неможливі, тож та кількість депутатів, які наразі є, це всі депутати, монобільшість потроху меншає. Як взагалі буде далі розвиватися процес? Ви бачите тому якийсь розвиток? Чи буде далі зменшуватися кількість слуг? Чи будуть вони так синхронно голосувати? Чи їм доведеться з кимось об'єднатися, наприклад, з тим же голосом, щоб проштовхувати потрібні законопроєкти? Ну, якби 5 років закінчилося свого часу, особливо мажоритарники, слуги народу, вони йшли під брендом президента, який обрався, да, отримав 73%, і ну, туди потрапило дуже багато людей, які не займалися до того політикою, вони напрацювали собі певний потенціал вже в парламенті. Зараз, ну, якби безпрецедентна ситуація в парламенті, тому що, ну, там за деякими даними, там десь 40-50 депутатів, вони не те, що з фракції якихось виходять, вони написали заяву, щоб скласти депутатські повноваження. І про це, в принципі, всім відомо. Чому? Тому що вони не бачать сенсу займатися політикою. Вони хочуть виїжджати за кордон, особливо жінки, вони там не всі можуть і так далі.
І такого ніколи в історії українського парламентаризму не було, тому що завжди всі трималися за ці крісла, там вони могли конфліктувати між собою, як там певні люди переходили з фракції в фракцію. От. Але якби на сьогоднішній день в парламенті ситуація складна, вона складна і всьому держуправлінню. У нас нема 5 міністрів. У нас військові пишуть один на одного заяви в Державне бюро розслідувань. Угу. І якби ситуація в системі державного управління об'єктивно кризова. Вона об'єктивно кризова. І те, що якісь якби депутати намагаються побудувати собі якісь поствоєнне майбутнє, це якби по-людськи зрозуміло, хоча я, чесно кажучи, не бачу поки що для них такої можливості. Тому що єдине, що якщо б вони там реально щось хотіли, вони б могли звільнитися з парламенту, якби сісти на машину і виїхати в Польщу. Тоді б для них це якось закінчилося. А так вони збережуться. З іншого боку, у мене колега їздив на одну з балтійських країн на конференцію, його в кулуарах питають, от скажіть, у вас там стійкість там органів держуправління, парламенту. І в кулуарах питають, скажіть, чого вони всі не розбіглися досі? Що їх тримає, що вони ще ходять на роботу? Ми не певні, що наші б не розбіглися. Тому давайте дивитися на речі реально. В таких складних умовах. Тобто радіємо, що вони там і сидять? Просто дивіться, парламент є елементом системи державного управління. Якщо вони не будуть сидіти, у нас будуть сидіти польові командири, і вони будуть просто давати вказівки, їх помічники будуть приїжджати і будуть вам приблизно розказувати, як треба вести ефіри, про що казати, а про що не казати. Іншої альтернативи в умовах війни нема. Якщо війна триває довго, нема легітимно обраних і підтриманих народом інституцій, однією з таких інституцій є парламент, і якщо будуть ці проблеми, то тоді це будуть просто польові командири, які самі себе призначать керувати. Причому це може бути ще й за окремими областями і регіонами. І це буде варіант набагато менш гуманний і цікавий для нас з вами так точно. Тому я думаю, що об'єктивно треба радіти, що вони не повтікали, що вони працюють. Звичайно, у них конфлікти, вони теж на нервах, у них теж є якісь інтереси. Звичайно, вони в свої 40 років хочуть мати ще якесь майбутнє, а не тільки пенсію. Їх теж по-людськи можна зрозуміти. Але вони підписалися і вони мають там сидіти і жертвувати, якщо треба, своїм життям ще більше, ніж військові. Це, перш за все, їх не стільки право, скільки обов'язок перед народом. Бо вони обранці, вони комусь це подобається чи ні, але вони мають нести свій хрест. Хоча, може, їм це і не подобається. А те, що ясно, що якщо в них вже каденція закінчилася і от такі всі проблеми, то, звичайно, у них будуть сварки і конфлікти. І дискусії, це без цього уникнути неможливо. Я вважаю, що всі ці органи, які були обрані в 2019 році, призначені потім кабміни, президенти і так далі, вони діють в межах існуючої конституції і підтримуються більшістю народу і більшістю армії. І хай вони продовжують поки що свою каденцію, поки немає якихось інших варіантів виборів і змін і так далі, ніж це будуть самопризначені якісь люди, які будуть розказувати нам, як треба жити. Єдине, на що я маю велику надію, що по закінченню війни і переобрання парламенту 10-го вже скликання, люди, які будуть обиратися до парламенту, будуть ретельніше підходити до свого вибору і з більшим усвідомленням і розумінням ситуації, всієї покладеної на них відповідальності, будуть ставити собі питання, чи хочу я і чи готовий. Це дуже окрема цікава тема, так, на яку можна поговорити. Але це треба хоча б хвилин 20. Так. Наступного разу вже мусимо завершувати цю ефірну годину. Заплануємо. Так, дякую вам, пане Вячеславе, що завітали сьогодні до нас у гості. Вячеслав Потапенко, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень в Національному інституті стратегічних досліджень, доктор економічних наук, був гостем першої години ток-шоу «Код інформації». Дякую. Спасибо.